Місце чудес. Під Києвом запрацювала резиденція Діда Мороза. Новорічний настрій там створюють, не покладаючи рук. Чарівний дідусь разом із помічниками поспішають прочитати тисячі листів, які написала дітвора, і, звісно, надіслати у відповідь подарунки. Напередодні там провели день відчинених дверей. Як малеча казкового дідугана за вуса тягала, бачила Олександра Казакова. Його немає у телефонному довіднику, а адреси не знайти на карті. Український Дід Мороз живе не в Лапландії, а неподалік від Києва. І тільки раз на рік відчиняє двері своєї резиденції для гостей. У казковому палаці Бороданя не проштовхнутися. Хтось витанцьовує під керівництвом Снігуреньки. Хтось поспішно, нерівним дитячим почерком дописує послання Дідові Морозу. Таких листів тут уже тисячі надсилають звідусіль. Дітлахи хваляться гарною поведінкою і замовляють дарунки. Просять те, що вочевидь вважають найважливішим – здоров'я, щастя і смартфон. Я хочу телефон і планшет. Щоб він подарував всім дітям щастя і здоров'я. Ну, іграшку – це тільки машину на вертольот на пульті управління. Принеси моїм рідним здоров'я і мені, ляльку Лейлу. Хочу живого котика або сенсорний телефон. Бажають собі і собачок, і кішок, і ляльок, і лего-конструктор, і айфони, і айпади, і навіть бажають погашення кредитів. Хоча останнє, мабуть, дописали батьки, додає дідусь. Діти пишуть зворушливо. Люсі Сергієвої. Дорогий Дід Мороз, я хочу, щоб я навчилася літати. Але оскільки ти не зможеш цього зробити, то я хочу, щоб в мене було піаніно. А от про подарунки для самого Діда Мороза згадують нечасто, хіба що піклуються, щоб швидше розвозив дорогоцінний скарб. Я подарував йому оленів роботів, щоб він міг літати. Бо ті олені, вони втомлюються, а роботи вони ні. Цього року Дід Мороз із помічниками проїдеться Україною. На оленях чи ні, але в Одесі вже побували. На черзі тепер святкові візити до Житомира, Харкова, Донецька та Дніпропетровська. Олександр Казакова, Віталій Коваленко та Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».